Осучаснення минулого. Допрем'єрний показ вистави «Мойсей» відбувся у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Докладніше про це далі – Валентина Гурова. Вистава за поемою Івана Франка «Мойсей» у виконанні артистів Русдраму адаптована до сьогодення. Режисером виступив актор театру Євген Олійник. Розповідає, що це був експромт на тему, яка його давно цікавить і болить. Головний меседж у цій виставі – це пошук шляху до своєї національної самоідентифікації. І, звичайно ж, ця вистава спрямована на виховання патріотизму нашої молоді, що, я вважаю, є найголовнішою метою в наш нелегкий час. Саме головне, що це в дух сьогоднішнього часу, це його із таких наболівших питань, і я думаю, що для нього це хороша режисерська робота. Актриса Анна Устінова у виставі виконала головну жіночу роль – містичної Азазель. Розповідає, вжитись в образ було досить важко. Трудно. Мені дуже трудно було. Текст не шел вот до последнего дня вообще просто. И постоянно все вылетало, что-то где-то зацепился, где-то забыл текст, где-то партнера не увидел. Ну, в общем, трудно. Эта роль, наверное, самая тяжелая из всего, что я помню, из того, что играла. Олександр Аркавенко також виконував роль негативного героя. Актор каже, було важко знайти в собі багато поганих рис, аби показати те, що мав на увазі автор. Зрозуміло, що в житті ми досить різні люди, хто який вміє. Але на сцені має глядач побачити саме те, чого від актора вимагає режисер. У виставі задіяні сучасні технології. Замість громіздких декорацій – пісочна анімація. А діючі персонажі вдягнені в камуфляж, що примушує провести паралель із сьогоднішніми подіями на сході України. Я порівнюю цю виставу з нашою країною, і з нашим народом, яка теж має пройти тяжкий шлях до тієї землі обітованої. Я, напевно, прийду додому і в першу чергу я розповім про цю виставу своїм батькам, своїм друзям подзвоню. І це важливо, коли є такі вистави, котрі змушують нас задуматись. Несподіваним було і завершення вистави. Актори, запаливши свічки, стали на коліна, а позаду них – прапор України та вежа Донецького аеропорту. За невинні душі, що покинули цей світ, за що ці муки та страждання? Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.